Всім привіт! Ви на каналі Tech Union, і сьогодні ми з вами поговоримо про бездротові мікрофони для ваших мобільних пристроїв. В нас є представник від HoloLens, від Saramonic і від Comiki. До речі, всі ці радіосистеми ви зможете знайти у наших друзів в магазині Big Sale. Посилання буде в описі під цим відео. Почнемо з першого. Це HoloLens. І що в нас тут іде у комплекті? Є ось такий кейс, тобто це вже зручно. В комплекті ми зможемо знайти, по-перше, це є кабель Type-C для заряджання, є сам кейс, в якому знаходяться мікрофони, і також є вітрозахист для самих мікрофонів. Одразу хочу сказати, що не в один комплект в нас не входять петлічні мікрофони, тобто є просто мікрофони, які на прищепці цепляються до вашого одягу або до чогось іншого. Що в нас тут є? В комплекті ми можемо знайти ось такі мініатюрні мікрофони, в нас в нашому випадку їх два, тобто ви можете записувати або одразу на два мікрофони одну людину, або записувати таке міні-інтерв'ю. І ще в нас є приймач для того, щоб підключити до нашого мобільного телефону. Одразу давайте протестуємо, перевіримо звук у студії. Я підключаю, це дуже зручно, тому що тут в нас є Lightning, і це версія саме для iPhone. Також є версія з Type-C для Android-смартфонів. Підключаємо, після цього в нас одразу відбувається живлення за допомогою Lightning і нашого телефону, і автоматично також підключаються наші мікрофони, нічого додатково робити не потрібно. Є клавіша для швидкого з'єднання, тобто ви можете їх між собою зв'язати, і в принципі все, більше нічого вам для цього не потрібно. Переходимо у камеру, вмикаємо режим відео, і давайте також зараз налаштуємо наші мікрофони. Якщо в нас світиться синій діод, тобто в нас звичайний режим, шумогасіння в нас немає. Якщо натискаємо на жовту клавішу, вмикається вже зелений діод одночасно на двох наших мікрофонах, і таким чином вже є наш режим шумогасіння. Давайте зараз закріпимо ось таким чином наші мікрофони. Трошки відверну від себе, таким чином перевіримо, наскільки вони будуть брати все, що знаходиться навколо, а тут в нас доволі таки непогане ехо. І так, тестуємо звук. Зараз в один канал ви чуєте один мікрофон, а в інший канал інший мікрофон. Вони в нас з режимом шумогасіння. Тепер давайте вимикаємо цей режим, в нас діоди стають синім, і тепер тестуємо знову ж таки без режиму шумогасіння, ви можете почути цей звук. І ще в нас буде тест на вулиці. Тестуємо мікрофони, це в нас HoloLens, зараз вони без ефекту шумогасіння. Стосовно кріплення, прищепка досить має маленький хід, тому її було не дуже зручно закріпити на грубий одяг. Але в принципі все працює. Тепер давайте перейдемо у режим шумогасіння. Тепер в нас мікрофони з ефектом шумогасіння, можете послухати звук, і давайте проведемо тест на дальність, відійдемо трохи від нашого телефону, з собою буду закривати сигнал цих мікрофонів, відійду на відстань приблизно десь метрів 10-15, і я думаю, що на такій відстані все буде працювати добре. Ну, а знову ж таки, для мобільних систем далеко відходити ви не будете. Всі відео зазвичай будете записувати доволі таки близько до вашого смартфону. Як на мене, це дуже зручні радіосистеми. Я саме такий варіант для себе і придбав. І як я вже казав на початку, в нас є ось такий вітрозахист, за допомогою якого ви зможете навіть з вітром записувати щось на вулиці. Дуже зручний кейс, в якому і заряджаються ці пристрої, тобто мене в цьому варіанті все влаштовує. Але ми підемо далі, і давайте подивимось на мікрофони від Comiki. До речі, обирали ми максимально компактні рішення, щоб вони виглядали доволі таки стильно на вашому одязі і не звертали на себе дуже багато уваги. Що ми можемо знайти у комплекті з Comiki? По-перше, це ось такий кейс, в якому в нас знаходяться наші мікрофони, і ось така невеличка коробочка, в якій ми з вами що можемо знайти? Це знову ж таки два вітрозахисти. І ще в нас є декілька дротів. Це кабель Type-C для заряджання цього кейсу. І також в нас є такий адаптер з Type-C на Type-C і 3.5 для того, щоб ми могли з вами одночасно і користуватися мікрофонами, і слухати також звук, який вони видають. Що стосується самого кейсу, то він такий собі трансформер. Тут ми зможемо знайти самі мікрофони. Вони знову ж таки в нас на прищепці.
два мікрофони. Тут зверху ми бачимо індикацію, тобто скільки ще пропрацюють наші мікрофони, в нашому 62%. І також ззаду на магніті ми бачимо, відщолкується в нас такий пристрій, за допомогою якого ми і також підключаємо це все до нашого смартфону. Знову ж таки, в нас тут Lightning, але якщо у вас телефон з Type-C, можете взяти іншу версію. Є ось така зручна крутилка для налаштування гучності, є примикач між стерео і монорежимом, тобто якщо ви будете використовувати два пристрої, то у вас один мікрофон буде в один канал, інший в інший. Знову ж таки, бачимо, в нас є індикація і є невеличка клавіша, вона єдина на цих мікрофонах, за допомогою якої ми з вами можемо вмикати режим шумогасіння. Що стосується керування на самих мікрофонах, в нас є кнопка, якщо натиснемо на неї один раз, то засвітиться красний світодіод, це ми перейшли в режим м'ют, а так в нас світиться синій. Якщо ми затиснемо цю клавішу, то в нас мікрофони вже світяться зеленим, і це означає, що ми в режимі шумогасіння. Що зручно, ви можете один мікрофон не переводити в режим шумогасіння, таким чином вони у вас будуть працювати по-різному, і потім вже на монтажі ви оберете, який звук вам подобається більше. Но це тільки в випадку, якщо ви записуєте одну людину одразу на два мікрофони. Давайте перейдемо зараз в режим шумогасіння, тобто світлодіод в нас зелений, закріплюємо на мені, і таким же чином ми зараз з вами запишемо. До речі, тут є перемикач з моно на стерео. Якщо світлодіод в нас не світиться, це стерео режим. Якщо світлодіод світиться, це монорежим. Давайте залишимо у стерео і тепер записуємо тест мікрофони коміка без режиму шумогасіння. Ось такий звук в режимі стерео ми з вами зможемо отримати. І тепер переходимо в режим шумогасіння. Режим шумогасіння увімкнули, і тепер вже можемо протестувати звук на максимальній гучності, але вже з режимом шумогасіння. Тестуємо мікрофони коміка, зараз вони в стереорежимі і без шумогасіння. Тепер давайте увімкнемо шумогасіння. Ну, а тепер тестуємо звук вже з ефектом шумогасіння. Тут поруч дорога, тому ви можете почути, як він працює. Ну, і знову ж таки, з ефектом шумогасіння давайте закріпимо наш телефон десь тут. І буду трошки відходити, з собою також буду перекривати звук. При використанні таких мобільних радіосистем, я не думаю, що доволі далеко потрібно відходити, але отут на відстані десь метрів 20, я думаю, що звук є, він працює, все добре. І також ви можете почути, з якою якістю працює звук. Зараз нагадаю, він з ефектом шумогасіння. В принципі, з цими мікрофонами ми також розібралися. Дуже зручно, що вони в нас ідуть в такому компактному кейсі. Тобто ми бачимо, що кейс менше, ніж кейс від HoloLens. З точки зору ергономіки можу сказати, що коміка тут в нас перемагає, але я ще не чув звук, послухаю звук і вже в кінці скажу свій вердикт. Ідемо далі. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, остання компанія, це в нас компанія Saramonic. Тут одразу можу сказати, що вони в нас програють по своєму розміру, тобто вони доволі великі і вже потрібно їх якось ховати, щоб в кадрі вони виглядали нормально. Тут ми вже з вами отримуємо доволі великий кейс. В ньому ми зможемо знайти мікрофони. Давайте одразу порівняємо, бачимо, як вони виглядають. Тобто в порівнянні з HoloLens і з комікою. Вони все ж таки в нас виходять, що вони самі маленькі в нас коміка, потім HoloLens, і далі вже йдуть мікрофони від Saramonic. Що ми тут маємо? Ми маємо клавішу включення. Тут ми вже з вами не маємо режиму шумогасіння, тобто вони як чують звук, так і чують. Ми вмикаємо наші пристрої. Тут у нас немає ніякого переключення режимів, тільки плюс і мінус гучність. І, в принципі, все. І також в нас є ось такий великий конектор, знову ж таки з Lightning, але ви можете обрати під Type-C для нашого смартфону. З плюсів тут в нас є хід під навушники 3,5 мм для підключення, щоб ви одразу могли моніторити звук. І є ось такий ось перемикач, за допомогою якого ви можете обирати режим моно чи стерео. Ми переходимо в режим стерео, знову ж таки підключаємо до нашого смартфону. В нас відбувається конект, тобто ми бачимо, що в нас все світиться синім. З мінусів це те, що ми не бачимо по індикації, яка в нас гучність максимальна чи не максимальна, тобто це можна тільки підібрати. Проводимо тест, це вже в нас Saramonic Blink 500 Pro, чуємо звук записаний на ці мікрофони. Ну і також ми кожен з цих мікрофонів ще перевіряємо на вулиці.
Той самий тест, але вже з мікрофонами від Saramonic. В них немає ефекту шумогасіння, тобто такий звук, який вони чують, такий вони і видають. Єдине, що можу одразу відмітити, за рахунок того, що в них більша конструкція, їх зручніше було закріпити на одяг. Ну і давайте знову ж таки проведемо тест на дальність. Відійду на ту ж саму відстань, яку відходив із мікрофонами коміка. І я думаю, що ось тут також у нас є звук. Ну, а відстань більше нам і не потрібна для використання мобільних радіосистем. Тому я думаю, що тут з дальністю та якістю звуку також все добре. Тепер давайте підведемо деякий підсумок по ціні. HolyLand і Saramonic в нас коштують плюс-мінус однаково в районі десь 7 тисяч гривень. Коміка в цьому випадку дешевше, вони коштують десь 5. Тепер, що стосується звуку, Saramonic, мені так здалося, звучить гірше, ніж HolyLand. І HolyLand в цьому випадку, якщо порівнювати їх в одній ціновій категорії, то перемагає. Але в нас ще є коміка, і тут з плюсів це можливість регулювати гучність нашого звуку, а також можливість перемикати режим шумогасіння окремо на кожному мікрофоні. Тому, в принципі, я б віддав перше місце коміка, друге – HolyLand і останнє – Saramonic. Але на ринку є ще дуже багато різних мікрофонів, тому якщо ви дивитесь це відео, у вас є мікрофон для мобільного телефону, записуйте приклад звуку на вулиці та в приміщенні, скидуйте мені у Telegram, посилання залишу в описі під цим відео, і ми будемо додавати в описі тести звуку різних мікрофонів для того, щоб люди перед придбанням могли послухати якість та обрати, які собі придбати. Але спираючись на ці три моделі, знову ж таки, я б радив і по ціні, і по якості мікрофони від коміки. Придбати їх можна за посиланням в описі на сайті магазині Big Sale. Ну а з вами був Даня, канал TechUnion. Пишіть свої відгуки в коментарях та підписуйтесь на канал.